8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. П'ятеро українських військових поранені в боях на сході країни. І ще один убитий – це доброволець із Грузії. Він загинув неподалік Донецького аеропорту, коли група наших армійців потрапила в засідку. Напередодні ввечері бойовики артилерійським вогнем накрили позиції військових у Широкиному на Приморському напрямку. Там було поранено 3 бійців. За добу загалом 17 обстрілів. Служба безпеки України затримала в Одесі жінку, яку підозрюють у підриві автівки полковника СБУ Олександра Харабарюша. Про це повідомив очільник відомства Василь Грицак. 29-річна Юлія Прасолова прибула в Одесу з окупованого Донецька, щоб отримати біометричний паспорт. Там її і затримали. За попередніми даними, замовники, російські куратори, заплатили Прасоловій 15 тисяч доларів. Нагадаю, теракт стався наприкінці березня. Олександр Харабарюш загинув на місці вибуху. Бойовики ДНР розстріляли цивільне авто. За даними української розвідки, це сталося на блокпосту неподалік населеного пункту Калинівка на Луганщині, після того, як машина не зупинилася на їхню вимогу. Водій легковика загинув. Щоб виправдати факт розстрілу мирного жителя, російські окупанти назвали його диверсантом. У Києві в чоловіка знайшли 46 гранат і майже 2000 набоїв до вогнепальної зброї. Арсенал він зберігав у себе вдома та в машині. Правоохоронці стверджують, купив набої, коли був у зоні АТО. Власника зброї затримали та вручили підозру. Йому загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. У Черкасах суд почав розглядати по суті справу про вбивство журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Активіста із Корсунь-Шевченківського у квітні 14-го викрали з дому на очах у матері, а тоді жорстоко вбили. Хто опинився на лаві підсудних і як відбувалося перше слухання, дивіться в сюжеті. Цього дня родичі, близькі та колеги убитого журналіста чекали довгих 3,5 роки. На лаві підсудних п'ятеро. За версією обвинувачення, один із них – виконавець, троє – викрадачі та організатор убивства. Прокурор зачитує обвинувальний акт. Далі слово беруть адвокати. Вимагають викликати у зал суду 90-річну матір Василя Сергієнка. І це попри застереження, що жінка за станом здоров'я не може відвідувати кожне засідання. Слово прокурора не визначено кримінальним процесом як доказ. Докази будуть, тоді вирішують. А так, суда на трибуну судове засідання. Суд вимогу адвокатів відхилив і перейшов до опитування підсудних. Усі п'ятеро винними себе не визнають. Хоча під час слідчих експериментів детально описували, як викрадали журналіста і як убили. Ось фрагмент відео одного з них. Фюдоров. Лежал, сидел вот так вот над ним, и вот так вот его душил. Голова была вот здесь, тело туда, а вот кто там берег, или что там, кабель был, но вот так вот душил. Основні докази – це записи слідчих експериментів і телефонних дзвінків, але адвокати і тут знайшли, що сказати. Мовляв, їхні підзахисні не сповна ознайомилися з матеріалами справи. У мене вже навіть на слух перед інформацією дуже багато зауважень, дуже багато. В ідеалі я просив би реєстру і час на його вивчення. Окрім того, вимагали змінити запобіжний захід ймовірному організатору вбивства Вадимові Мельнику з утримання у СІЗО на домашній арешт. Та ось із якої причини. Стало відомо вчора, тому що відповідь отримана була вчора, вона датована вчорашнім числом, 30 жовтня 2017 року. Тобто саме те, що стан погіршується, і офіційна відповідь була отримана від слідчого ізолятору вчора. Це клопотання адвокатів суд не задовольнив і зобов'язав прокуратуру забезпечити підозрюваним повний доступ до доказової бази. Наступне засідання 20 листопада. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Місто Сміла на Черкащині вже другий рік поспіль входить в опалювальний сезон із холодними батареями. Більшість будинків обігріває приватна компанія, яка заборгувала Нафтогазу чималу суму і через це не отримала ліміти на паливо. Ми вже не раз піднімали цю тему, але, схоже, ситуація з теплом у місті тільки гірша. На вулиці плюс 4, а в школах, лікарнях, садочках та житлових будинках Сміли не вище 13 градусів. І це якщо працюють обігрівачі. З похолоданням школярів відправили на канікули, а ось малюків у садочках доводиться кутати. Обігрівач у кімнаті умикають за кілька годин до денного сну дітей. Беремо з іншої ліжечка одіяло тих дітей, яких немає, вкриваємо дітей, вкриваємо покривалом, кладемо теплі бутилки.
Така ситуація у Смілі другий рік поспіль. У минулому обігрів був лише до середини грудня, згадує завідувачка дитсадком. 70% міста опалює приватна компанія «Сміла Енергоінвест». Вона заборгувала «Нафтогазу» 91 мільйон гривень. НАК не встановив ліміти на паливо. Городяни не знають, скільки ще чекати обіцяного тепла. Обіцяли з 1 листопада. Чекаємо дуже 1 листопада. А коли це буде? Обіцянки є, нічого не відбувається. Приватна компанія опалює місто з 2010 року. Тоді місцеве теплокомуненерго підписало з нею договір про спільну діяльність, дозволивши енергоінвесту використовувати комунальну базу – 21 котельню. Угоду розірвали ще у квітні, запевняє головний тепловик міста. Зараз комунальники хочуть самостійно обігрівати Смілу. Ми повинні будь-ва «Черкасигаз» вирішувати питання по заключенню угоди на розподіл природнього газу. На післязавтра плануємо бути в Києві в НАК «Нафтогаз України». Якщо конкретно сказати не можу, але плануємо. Може, до кінця тижня. Це одна з котелень, на які вже повернулися співробітники теплокомуненерго. Старе обладнання приватники демонтували, встановили нове. Але запустити котельні зараз неможливо. Дивіться, блок управління горілка, ми його зняли. Воно ставиться 5 секунд. Там нету ніяких. Ну, без нього котел мертвий. Блоки управління зняли ще на 4 котельнях. Решту комунальники ще перевіряють. Вони не хочуть їх віддавати. Це диверсія. Зачем вони розібрали, собственно говоря? Тим більше котельня – власність міста. І депутати, і всі прийняли, що ми розриваємо договор. Приватники дії комунальників називають самоуправством. Мовляв, апеляційний суд визнав неправомірним розірвання договору. Крім того, нове обладнання в котельнях місту не належить. 80% котельні – це є лізингова компанія, яка предоставила нам дане обладнання. 20% залишається то обладнання, яке є, мається в виду КП. То, що зараз происходит, ну, по-другому не назову, это как рейдерский захват. Поки комунальники і приватники вирішують, хто і як буде опалювати Смілу, жителі замерзають. Якщо тепло не подадуть найближчим часом, 80-тисячне місто ризикує повторити долю Алчевська. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. У Миколаєві п'яний бригадир водоканалу побив пенсіонера лопатою. У чоловіка травма голови. Про комунальний сервіс на підпитку – Кирило Ющишин. Аварійна бригада місцевого водоканалу працювала у дворах спального мікрорайону. Лагодили порив труби. Жінка, яка гуляла з дитячим візком, зробила ремонтникам зауваження. Виникла суперечка. За жінку заступився перехожий. Розлючений працівник водоканалу схопив лопату та вдарив чоловіка по голові. На лопаті должна бути кость. Он розбив чоловіку лицо. Свідки викликали поліцію та швидку. Бригадир, який ударив перехожого лопатою, спершу намагався сховатися в службовому авто. Зрештою, виявилось, він був на підпитку. Це підтвердили у лікарні. Служебне розслідування, випущений приказ про проведення цього розслідування, і реакція буде максимально жорстка, як нарушителям. Тобто таке поведення, воно недопустимо на робочому місці, тим більше в рамках комунального підприємства. Наразі бригадира відсторонили від роботи, проте у поліції впевнені, справа найближчим часом буде направлена до суду. Працівник комунального підприємства останній сп'яніння чіплявся до перехожих і одному з них спричинив тілесні ушкодження лопатою. За вказаним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статтею 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Бригадиру загрожує покарання від штрафу до 5 років позбавлення волі. Все залежить від судово-медичної експертизи. Її вже призначили. Зважаючи на тяжкість завданих тілесних ушкоджень, у суді визначатимуть міру покарання. Кирило Ючишин, Ігор Попов, новини телеканал Інтер, Миколаїв. До міжнародних подій. Міністерство фінансів США заборонило американським громадянам і компаніям брати участь у російських енергетичних проєктах. Зокрема, йдеться про технології для розвідки і видобутку нафти і газу в морі та на суходолі. Нові обмеження стосуються проєктів, реалізація яких запланована з січня 2018 року. В Аргентині страйкують працівники двох авіакомпаній. Це зіпсувало плани і настрій близько 40 тисячам пасажирів. Про запланований бойкот із вимогою підвищити зарплату оголосили ще тиждень тому, проте розпочали акцію на кілька годин раніше. Тож для багатьох мандрівників ця новина стала прикрим сюрпризом. Декому довелося ночувати просто на підлозі в аеропорту чи терміново купувати квитки на інші рейси.
Музичні сходи в метро стимулюють мексиканців більше рухатися. У Мехіко на одній зі станцій підземки поруч з ескалатором на сходинках встановили сигнальні датчики за принципом клавіш фортепіано. Коли пасажир ступає на них, лунає музика. Утім, поки що східці все одно програють у популярності ескалатору. На цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.